Бухгалтерів і аудиторів вітали з професійним святом в Ужгородському прес-клубі. Наразі без бухгалтера жодне підприємство і навіть кожна родина обійтися не може, адже всі платять податки, рахують надходження і видатки у бюджети, і сімейні у тому числі. Без цих професій не може бути нічого, тому що де облік і аудит, там є порядок, там є звітність, там є велика допомога державі, колективу, та й, власне, людина, яка живе, рахує на себе вдома, бо без цього і вдома не проживеш, бо можеш просто залишитись до зарплати без копійки. Тобто треба рахувати. Так? Час якраз вже і прийшов, що перестають директора економити на бухгалтері, на юристах. І хто хоче спокійно спати, то завжди шукає професіонала і достойно оцінює його роботу. Тому я також побажаю вам, щоб ваша робота була достойно оцінена. Не лише улибкою і квіткою вашого директора, керівника, а й відповідними матеріальними винагородами. Нагадаємо, День бухгалтера в Україні був офіційно заснований у 2004 році. Дата його святкування встановлена на 16 липня, а два роки тому свято поєднали із професією аудитора. Пишаюся своєю професією, я дуже її люблю, дуже ціню. Професія бухгалтера – це дуже давня, це дійсно мудра, це вона прийшла від нашого основоположника Лука Пачуолі, який придумав подвійний запис. І з того часу кожен із нас знає, це тепер вже так легко, є програми, є комп'ютера, не потрібно шукати всю ніч, чекати, і додому не прийти і не спати, знайти одну копійку, яка має зійтися шахматка. Тепер все робить програма, стало дійсно набагато краще, легше, але це не звільняє любого і бухгалтера, і аудитора постійно слідкувати за змінами. Говорили і про труднощі професії, зміни у законодавстві, брак кадрів у цій сфері, а також окреслили завдання, що стоять перед бухгалтерами і аудиторами. В роботі кожен бухгалтер чи аудитор відчув, що потрібно пристосовуватися, потрібно шукати якісь нові інструменти, напрямки в діяльності, переходити трошки на інший формат роботи, дистанційний. Це і прийняті закони для цього. Потік нововведень у ці законопроєктів різного роду, що податкових, що в плані праці, і в плані і в напрямку аудиту, воно тим не менш не стало меншим. І ці всі нововведення, вони підтримують нас в якомусь тонусі. Традиційно найкращих, найвідповідальніших і відданих своїй професії закарпатських бухгалтерів і аудиторів відзначили грамотами, подяками, квітами та подарунками.